Користуватися вмієте? Видьоргую чеку під кутом 45 градусів на відстані метр півтора і тушимо. Да. Перед цим, якщо електроприбори є можливість... Знесу мотоятку, да. Обов'язково. Обесточив і тоді працюю з водою. Ну і, звичайно, набрати номер 101. Так розпочався рейд різдвяним ярмарком, що у середмісті Хмельницького. Продавець Юрій готує їжу та напої. Чоловік розповів, інструктаж пройшов перед початком роботи. Та додав, користуватись вогнегасником вміє. У нас є вогнегасник, повинен бути обов'язково. Потім електрики зробили спеціальні в кожухах, повністю проводка не оголеного провода не має бути. Також обов'язково має з собою бути вода на всякий випадок. Кошма також. Пожежна кошма є така. Вона на ріднину схожа, це є пожежна кошма. Наприклад, у нас, бо тому що в нас багато є грілів, котрі видають велику температуру на всякий випадок. На ярмарку 36 торгівельних місць, в яких готують їжу та продають солодощі та сувенірну продукцію. Організатор різдвяної ярмарки Андрій Конопко зазначає, у кожній ядці має бути аптечка та вогнегасник. Та додає, яке приладдя заборонено. Усім учасникам ярмарки повідомлено про заборону використання саморобних електричних пристроїв, що може призвести до виникнення пожежі. Також у нас на ярмарці не використовується газове обладнання, тільки користується електрикою та мангалами. Відкритого полум'я немає, готування їжі здійснюється тільки на вугіллі. Якщо виявляють порушення протипожежної безпеки, спочатку підприємцям дають попередження. Якщо за добу недоліки не усунено, торговельну точку закривають, каже Андрій Конопко. Як і я, організатор, так і працівники ДСНС можуть припинити роботу даного торгового місця, якщо будуть систематично виявлені порушення правил пожежної безпеки. Під час рейду рятувальник Олександр Сікорський продавчиням демонстрував, як користуватись вогнегасником. Чоловік додає, що суттєвих недоліків не виявили. В результаті рейду ми побачили, що всі ядки забезпечені первинними засобами пожежогасіння. В принципі, майже всі підприємці проінструктовані з питань пожежної безпеки вміють користуватися первинними засобами пожежогасіння. За словами Олександра Сікорського, подібні профілактичні рейди на ярмарку працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій планують провести і перед Новим роком. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.